Спершу міська рада, метро і вокзали, потім головпоштамп і три мости. За останні дві доби поліція області отримала до чверть сотні повідомлень про можливе мінування будівель та об'єктів. 17 квітня таких об'єктів було 11. Серед них управління статистики, деякі готелі, метро, авто і залізничні вокзали, а також міська рада Дніпра. Наступного дня до 11 ранку на лінію 102 подзвонили із приводу ще 10 локацій. Тепер начебто замінували 4 школи, 3 підприємства Новокодацького району і 3 райради міста. Усі об'єкти перевірили вибухотехніки, надзвичайники та кінологи. Небезпечних матеріалів ніде не виявили. Згодом надійшли повідомлення про мінування головпоштампу Дніпра і 3 мостів – Нового, Амурського і Кайдацького. Для їхньої перевірки транспортний рух не перекривали. Поліції кажуть, про псевдомінування повідомляли громадяни, яким електронною поштою приходили листи із попередженням. До перевірки вказаних фактів залучені працівники кіберполіції. Вони мають встановити особу, яка надсилає ці повідомлення. Попередньо, можливо, ці повідомлення надходили від однієї особи. За даними фактами, було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 258 Кримінального кодексу України «Терористичний акт». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років. Я думаю, це продовження провокацій, які були зовсім недавно і во время виборів президента, коли у нас теж мінірувалось. Если вы хотите моя версия, то это дело российских спецслужб. Когда приходит письмо на адрес, и тут написано «заминировано здание Днепровской городской администрации», в лексиконе нашем никогда слово «городская администрация» не используется. Это чисто российский термин.